зараз наша рубрика «Авангард». Моя колега Вікторія Андрушків побувала на виставці миколаївської мисткині Анжели Богаченко. Дізнаємося, що вона там побачила. Трек-лист для сценаристки, режисера, художниці Анжели Богаченко є першою персональною виставкою художніх робіт. Вона присвячена улюбленим композиторам, співакам, режисерам, молодої мисткині, які і надихали дівчину на створення картин. Здесь ви бачите такий собі CD-диск, тобто із 17 композицій і 18 бонус-трек. То есть бонус-трек висит там, это «All to Whitman», песня о себе самом. То есть это как бы бонус. А 17 композиций, которые я очень люблю и которые вот часто в моем плеере, вот поэтому и выставка называется «Трек-лист». То есть это то, что вот дает мне вдохновение рисовать, жить, любить. Портрети Девіда Боуї, Бориса Гребенщикова, Кузьми Скрябіна та інших виконані в форматі А4 олівцем та вугіллям. Я пыталась, как, знаете, передать свои образы, когда вот слушаешь одну мелодию, что-то возникает в голове, но, как правило, мы это, там остается, а я пыталась перенести максимально точно на бумагу, что я вижу. Вот, или какие-то, то есть вы можете видеть какие-то лица, возможно, даже не очень красивые, возможно, эти ракурсы не очень приятные. Найбільше художницю надихав на творчість її улюблений кінематографіст і фотограф Грегорі Кольбер. То есть это такой менее известный режиссер, но его знают по его просто визуально красивым фильмам. И, скажем так, он тоже любитель коричневых и пастельных тонов, и этим режиссером я очень вдохновлялась. Незважаючи на те, що вже тривалий час Анжела постійно проживає в Києві, важливим джерелом натхнення для неї залишається рідне місто. Ось і першу персональну виставку було вирішено зробити в Миколаєві. Виставка працює до 21 жовтня на Спаській, 45. Всі охочі ще можуть долучитися до художнього мистецтва. Ми продовжуємо програму «Нової ідеї» на телеканалі «Миколаїв». І знову у нашій студії приємні гості, які вже раді поділитися своїм натхненням і своїм гарним настроєм. Я сподіваюся, що це саме так. Доброго ранку, а я представляю нашим глядачам Ольгу Сквірську, які вони, власне, знають як організатора фестивалю «Спаський трамвай», і Артема Куцулапського, мого колегу, це журналіст і поет. Доброго вам ранку. Доброго ранку. І ми маємо чудову нагоду прокоментувати виставку, яка відкрилася у нашому місті, миколаївської творчої особистості, яка зараз не з нами, але серцем із нами, так, Анжели Богаченко. Виставка, як ви розповідали, мабуть, трек-ліст. Вона досить несподівано з'явилася, як така можливість. І Анжела буквально за тиждень повідомила, ми щось дізналися, тому що це наша близька подруга, і зазвичай ми все знаємо, хоча вона дуже багато що робить в різних сферах. А ці малюнки я бачив, більшість з них, от саме цю стилістику вже років, мабуть, 4. Тому вона почала так малювати, і тому вона просто продовжувала вдосконалювати цю техніку, якісь образи брала. А що цікаво, вона не побоялася там взяти не чогось там велике, соціальне чи там космічне, там про всю країну. Вона взяла виставку, зробила на тему своїх музикальних вподобань. Доволі сміливо було. І з іншого боку, близько кожній людині. Хтось подивився, пригадав своїх кумирів, подумав і послухав, прийшов додому і послухав улюблену музику. Оля, для вас Анжела – це також людина, яка допомагає і надихає. Да, так и есть. Я тоже слежу за творчеством Анжелы в соцсетях. Эти работы, о которых говорит Артём, она выкладывает в Фейсбуке. А что касается того, что, чем занимаюсь я, проект «Спаский трамвай», то на этот раз, 8 октября, вот состоялся последний «Спаский трамвай», арт-территория «Город поэтов», и впервые приняла участие Анжела Богаченко. И приняла участие со своими двумя видеоработами,
сюжетами, в которых использована анимация на основе ее, ну вот, графических работ. Одна из работ была посвящена молодому музыканту Артемию Кабанову, сыну поэта Александра Кабанова, а вторая работа была посвящена творчеству голландского поэта, и называлась она «Оракул найденного ботинка». И вот, я думаю, Артем тоже расскажет о своих впечатлениях от работ Анжелы, а я могу сказать, что я сидела, смотрела эти два видео на Спасском трамвае, и это настолько медитативное зрелище, это какой-то гипноз. Оторваться невозможно, я вообще не понимаю, где Анжела берет эти образы, в каком мире она живет, у нее какой-то совершенно особый, нездешний мир. Зрелище просто завораживает, и я очень надеюсь, что Анжела к нам еще приедет. Это была большая удача поймать ее в Николаеве вот в это время и затащить к нам на фестиваль. Оля захоплена творчестью Анжели, а Артем у нас знаний критик. Я критик? Так, літературний, театральний. І є щось такого критичного? Критик – це не обов'язково щось погане там сказати. От я сказав, що було сміливо зробити виставку про свої музикальні треки. А я можу сказати, що цікаво, те, що Анжела, кого вона малює, якимось чином відбувається так, що вона, це люди доволі відомі. Ну, у середі там арт, так, наприклад, це Грегорі Колберн, наприклад, відомий канадський режисер. Він зняв, ну, можливо, навіть всього-навсього одну картину, але дуже відому у вузьких колах, «Попіл і сніг», там, де африканська природа, і це знято настільки, знову ж таки, медитативно, настільки естетично, наскільки може взагалі бути естетичним кадр. І цей художник, ну, з великої літери, та режисер, ми пам'ятаємо, він сам знайшов Анжелу, він там затаришував з нею. І це лише один приклад, тому що був такий, ну, він і є, німецький піаніст, неокласіку він грає, Оскар Шустер. І я якось просто слухав його, поділився з Анжелою, а приблизно рік пройшов, і вони познайомилися у реальному житті. Вони там зустрічалися у Берліні, він там вже якісь концерти свої запрошував. І частина робіт на виставці теж була присвячена цьому чоловіку, Оскару Шустеру. Тобто Анжела – це людина, яка притягує до себе дуже творчих, дуже талановитих, сміливих людей. І свої переживання втілила на папері, і наші миколаївці можуть помилуватися, насолодитися і взяти собі частку її енергії, її думок, її вражень від життя. Іменно так. Що можу додати? Те, що спочатку Анжела про цих всіх персонажів, вони дещо міфологізовані, як ви бачите, вона писала вірші. Тобто від Пасігу Росу це теж було незвично, ну як, там якийсь музикальний гурт, там є певно, що фанати, які там щось роблять, там щось малюють, але це все на такому от, ну, досить початковому рівні, це не високе там якесь мистецтво. А у Анжели якось так вийшло, що вона справді гарну літературу писала і пише, і намалювала цю виставку. І, звичайно, що вона лише перша. Цілий букет емоцій, власне, у декількох листках паперу. Так, да, і от Артем совершенно прав. Анжела – це мультиталантливий чоловік. Це і хороший поет, і художник, і режисер. И монтирует она свои видео, насколько я понимаю, сама. Да, по ночам. По ночам. Ну, треба ей до нас у эфир, коли приїде наступного разу. Обязательно. Так? Выставка ще триває. Ще можна насолодитися. 27 октября, по-моему. Ще можна насолодитися творчістю, полюбуватися і, можливо, заразитися талантами Анжели. Правда? Можна запросити глядачів на виставку. Запрошуємо. Запрошуйте. Оля. Уважаемые телезрители, мы, друзья Анжелы Богаченко, приглашаем вас на ее выставку «Трек-лист» в галерее на Спасской 45, которая продлится до 27 октября. Я правильно сказала? Да, она работает с 14 до 18 галереи на Спасской, кроме, по-моему, воскресенья. По-моему, да. Дякую вам.
Ми чекаємо, вже виставка ця відбулася, триває. Можете Олі, Анжелі передати, що ми будемо чекати наступних виявів її таланта, щось новенького. Ми теж. Так. Це не за горами. Дякую, я впевнена в цьому. І ваших також. І трамваїв, і не трамваїв, і часописів, і книжок. Так. Завжди у вас на поготові якісь сюрпризи. Дякую вам. Дякую.